Раз-раз. Раз, раз, раз. Раз, працюю. Може так будемо? Воно працює чи не працює? Працює, да? Працює, да? Работает. Ну да, работает? Та ні. Добре, друзі, давайте будемо починати. Я бачу, що зараз може ще хтось підтягнеться. У нас друга панель, зараз була тільки що перша панель. Всі там з усіма зустрічаються. І трошки така атмосфера. Всі тільки зустрілися. Для багатьох це перший, можливо, івент. Такий офлайн. Після перерви, скільки вона тривала, майже півтора року. Мене звати Олег Дерев'янко, я буду модерувати сьогоднішню панель. І це фестиваль ідей, як ми всі знаємо. Це в цьому році вже п'ятий раз відбувається фестиваль ідей. І він цьогоріч присвячений 30-річчю незалежності України. І йде під таким гаслом «Україна, якій вдається». Він організований Aspen Інститутом Київ, Impact Hub Одеса, за підтримки Міжнародного фонду відродження та координатора проєктів ОБСЄ в Україні. І детальну програму дискусії є на сьогодні, на завтра, на три дні. Вона є на сайті і в соцмережах. І є, наскільки мені відомо, ще Telegram-бот, у кого є встановлений Telegram, можна також там дивитись новини в телеграм-боті стосовно фестивалю ідей. А наша дискусія сьогодні буде йти на тему «Держава в один клік. Шлях цифровізації». І я з задоволенням хочу представити панелістів від віддаленого панелиста сюди ближче. І хотів би з задоволенням представити Андрія Грицинюка. Андрій є членом правління і IT-директором Альфа-Банку України, і він вже більше 20 років працює в IT-індустрії. Він є одним з експертів Дія, проєкту Дія, ну, як держава в смартфоні, такого більш рамкового глобального проєкту, і одним з архітекторів Bank ID, сервісу дистанційної ідентифікації через українські банки. Ну і, в принципі, я так розумію, що більшу частину кар'єри, не більшу, майже всю таку головну, да, кар'єру присвятив інформаційним технологіям і в Альфа-банку, і до цього працював також і в Національному банку, і в Приватбанку на таких високих посадах, які пов'язані з створенням архітектури і трансформації і так далі. Тому тут цікаво, що ми майже всі тут, хто на панелі, у нас усіх є і приватний
досвід і приватного бізнесу, і державного сектору, тому буде про що поговорити. Дякую, Олеже. Да. Добрий день, друже. Далі Ольга Кобріна, вона працює, займається розвитком бізнесу в компанії Cisco, глобальний гравець, всім відома компанія, так що матиме також глобальну перспективу. Ольга також давно в індустрії, багато років, і буде цікаво почути її думку. І поряд зі мною також Віктор Жора, який є заступником голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації та цифровізації. Хай вас не лякає така назва, всі лякаються назви ДСЗІ, спеціальний зв'язок і так далі. Ну, але варто сказати, що в структурі ДСЗІ і в межах, я так розумію, Віктор також опікується Державним центром кібербезпеки, тому жодна розмова з діджиталізації сьогодні неможлива без розмови про кібербезпеку також. Але Віктор почав працювати в державній службі нещодавно, до цього теж багато років, фактично там з 2003-го, якщо я не помиляюся, року, працює також в індустрії, мав приватний бізнес в галузі кібербезпеки, а до цього займався прикладною математикою, науковою діяльністю в Інституті програмних систем, є автором наукових праць, близько 50 наукових статей, монографії. Якщо ми будемо також наукову, я сподіваюся, мати таку перспективу сьогодні на наші проблеми також. Отже, це представлення. Колеги, давайте тоді, я пропоную побудувати дискусію таким чином. Ми спробуємо просто подивитися в цілому на контекст, в якому ми знаходимося, глобальний і український. Потім розглянути все ж таки більш детально, можливо, питання держави і де зараз це місце держави в цифровізації, в цифровій трансформації, так звана держава в один клік. І далі також, звичайно, зачепимо питання кібербезпеки, питання того, наскільки у нас такий швидкий поступ діджиталізації створює додаткові ризики, чи не створює додаткові ризики, як з ними нами впоруватися і що з цим робити. І моє перше питання, тому я просто хотів би тоді запропонувати, давайте буквально таки в плані такого інтро висловлювання, там, можливо, декілька хвилин. Мені цікаво було почути вашу думку. В цілому, як ви вважаєте, де ми зараз знаходимося, як світ, як країна, з точки зору цифрової трансформації, які, можливо, домінують якісь напрямки, тренди? Андрій, може, з вас тоді почнемо, якщо ви не проти. Если говорить, где мы находимся, наверное, где-то в самом начале. Потому что сейчас, благодаря технологиям, очень быстро нам удается облегчать людям жизнь. Наверное, это вот самое главное, что сейчас происходит. Резко каждый месяц появляется что-то новое, благодаря чему украинцам становится жить легче. Я беру только в масштабах нашей страны, да? Сейчас не говорим обо всем мире. Это приятно радует. Куда это приведет, непонятно. Я надеюсь, к чему-то хорошему, что мы еще пока не можем осознать. Но что замечаем, что каждый в банковском сообществе, в взаимодействии граждан с государством, постоянно появляется что-то, что нам облегчает жизнь. Да? То есть, что мы, нам не надо тратить время. Мы от природы все ленивые, но те сервисы, которые появляются и становятся нам доступны, они дают нам возможность экономить время, не напрягаться, получать какие-то услуги и где-то там не замечать государство, не замечать банк. Поэтому мне кажется, что главный тренд это и главный успех будет у тех сервисов, у тех продуктов, которые появляются на рынке, которые для людей не очень заметные, но делают их жизнь проще, легче, удобнее и не заставляют людей делать какие-то сверхусилия, да, а просто находиться в состоянии комфорта. Раз. А так? Краще, да? О. Этот микрофон? Да, так тоже хорошо. Все. Да, с удовольствием, только сжато. Да.
Да, самое главное, это продукты для ленивых людей. Я не говорю, что наши люди ленивые, да, но те продукты, которые создаются и позволяют нам не напрягаться, это то, что, мне кажется, все больше и больше появляется на рынке и будет больше и больше появляться. Потому что я как гражданин, я не хочу подниматься с дивана, да, я не хочу куда-то идти. Я хочу, чтобы все, что мне нужно, было доступно в один клик. Ну, или в два, или в три, в конце концов. Ну, очень просто. И мне кажется, что успех и главный тренд сейчас – это в сторону тех сервисов, которые помогут мне находиться в моей зоне комфорта и меньше замечать тех, от кого мне что-то нужно. Государство, организации, компании и так далее. Дуже дякую, Оля. Да, слышно меня, да? Да. Все. Да, смотрите, согласна с Андреем, что как страна мы находимся в начале нашего пути, тем не менее, если мы посмотрим на весь мир, то с точки зрения мирового развития цифровых сервисов мы в такой хорошей середине. И что хочу отметить, что за последние годы Украина очень быстро идет в сторону цифровизации. Другой, конечно, вопрос, почему все остальные идут медленнее, да, и на это есть причины, потому что многие западные страны, они прежде чем куда-то идти, они очень тщательно анализируют, как это делать, что, как продумывается сервис, продумывается архитектура, продумывается безопасность. То есть там идет больше такой, знаете, вот до мелочей, а потом уже пошли. У нас идет чуть-чуть по-другому, мы, наверное, мы хорошо подотстали от всего мира, мы начали догонять, поэтому многие решения, они принимаются, то есть скорость стоит во главе угла, то есть скорость, а не там что-то другое, да, а не там более усиленная безопасность, а не продуманная архитектура, а не что-то другое. Хорошо это или плохо, вопрос дискуссионный, но вот эта скорость, она нам сейчас позволяет очень быстро, как говорит Андрей, запустить сервисы для ленивых, и это круто. Поэтому, наверное, мы тему безопасности еще сегодня раскроем детальнее, но вот тот идет такой хороший скачок, куда мы в итоге допрыгнем, вот это уже вопрос. Но идет такое хорошее, быстрое развитие. Будем цим користуватися. Я б хотів, по-перше, два аспекти, оскільки ми вже зачепили тему кібербезпеки, яка є невід'ємним обов'язковим супутником цифровізації. В той же час в нас є свій ландшафт загроз, оскільки фактично ми знаходимося в стані кібервійни, як складової гібридної війни, яка чиниться проти нашої держави. І ми в цьому контексті вже перебуваємо з 2014 року. Думаю, що ми сьогодні зможемо дещо приділити увагу цьому питанню. А як складова діджиталізація, безумовно, ці два аспекти є важливими, взаємопов'язаними. Стосовно діджиталізації, хотів би сказати щодо нашого місця на прикладі двох країн, в яких довелося побувати протягом останніх двох тижнів. Перша країна – це Естонія, яку нам ставлять за взірець. Я був у складі делегації НКЦК РНБО. Ми були в центрі кібероборони НАТО, подавали заявку на вступ до цього центру, дуже поважного аналітичного центру і такого клубу країн, які НАТО, які серйозно переймаються питаннями кібербезпеки. Чому Естонія? Тому що чому цей центр був створений? Тому що Естонія – перша країна, яка була атакована на рівні держави. Чому так само Естонія? Тому що рівень проникнення цифрових технологій там є найвищим. 99% послуг є оцифрованими, 99% громадян мають електронний ідентифікатор. Друга країна, не буду називати, бо це була приватна поїздка, коротка відпустка, перша за два роки, тим не менше. Це невелика туристична країна, 4 мільйони населення, але в якості прикладу. Кожен чек в кожній кав'ярні, в кожному ресторані, в кожній крамниці, незалежно від там магнітики купуєш чи щось, отримаєш чек, на ньому є QR-код, цей QR-код можна миттєво просканувати, потрапити на портал податкової служби місцевої і перевірити, що він зареєстрований, що з тих коштів, які ви сплатили за товар або послугу, вже сплачений податок.
Отак, отак це працює. Сподіваюся, що незабаром це стане реальністю для нас. Це до того, що нам є що надолужувати. З 14-го року Україна стикнулася з новими ризиками і почалася епоха централізації реєстрів. Оскільки, ну, ми всі знаємо, зберігається маса персональних даних про нас з вами в різноманітних реєстрах. Централізація після того, як ми тимчасово втратили контроль над рядом регіонів, є, очевидно, необхідною. Два роки тому почалася епоха консолідації цих реєстрів і налагодження взаємодії між цими реєстрами для того, щоб людина могла отримати будь-яку адміністративну послугу в один клік. Держава в смартфоні, держава в один клік і послуга для людей. Можна сказати, що взагалі концепт дії, він є в світі, ну, дещо унікальним. І два приклади, на які країни, на які можна зважати і які слід наслідувати, це одне питання. Інше питання, що вже за два роки багато зроблено в цьому плані. І сподіваюся, що ті, можливо, недоліки, які десь через такий швидкісний характер змін і модернізації, а саме, можливо, архітектурні і безпекові аспекти, вони найближчим часом будуть підтягнути. Дякую, Вікторе. Ну, дякую за ці. Я, до речі, хотів спитати аудиторії, а можна, будь ласка, попросити підняти руку тих, в кого встановлений додаток Дія? О. Ну, майже у всіх, майже у всіх. Тому нам є про що поговорити. От я думаю, якби ми, у нас в цьому році в Aspen, ну, фестиваль ідей підходить під назвою «Країна, які вдається», от я думаю, ми говорили б там навіть рік тому чи два роки тому, про що б ми взагалі говорили на діджиталізації, на панелі по діджиталізації. Про плани, про якісь, мабуть, да, про якісь там. Ми можемо багато говорити про приватний сектор, тому що наш, ну, особливо, ну, всі, хто стикався, особливо там з різноманітними там банківськими послугами і так далі, або навіть онлайн-бенкінгом там західним, ну, це жах. А я з своєї практики можу сказати, що я десь ми відкривали, ну, кілька років тому в Канаді компанію, і треба було відкривати рахунок. І треба було проходити ідентифікацію, для цього ти маєш з'явитися на відділенні. І, ну, з'явилися на відділенні, значить, проходить відкриття рахунку, і потім мені дають, значить, ну, і вони, ну, все, там, вітаємо, все, відкрили рахунок, і дають мені такі дві упаковки таких. Я думаю, що це, а що це таке? Я кажу, ну, як що, чекові книжки. Значить, чекові книжки. Я кажу, а навіщо мені це? Ну, як? І потім я починаю задавати питання, і я розумію, що багато заробітних плат виплачується ще в багатьох організаціях по чекових книжках і так далі. Тобто, ну, і, звичайно, є інші приклади. Є там країни, в яких взагалі не було жодної інфраструктури банківської, такі як там деякі країни Африки, і там рівень використання фінтеку взагалі там ще більше пішов вперед. Але в цілому, звичайно, нам зараз вже є про що поговорити. До речі, дуже цікаво, дуже часто спостерігати, коли от навіть в назві посади Віктора там є і діджиталізація, і цифрова трансформація, і так далі, тому що зазвичай дуже часто люди, які не займаються там цим предметно, можуть навіть деякі предметно займаються і починають використовувати ці терміни як синоніми. Там, діджитизація, діджиталізація, цифрова трансформація, хоча вони не є синонімами. Тобто є діджитизація, яка просто оцифровування чогось, що є в фізичному світі, і ти створюєш з нього цифровий зразок. Є діджиталізація, це вже використання процесів за рахунок там цифрових технологій, софтвер і так далі. А є потім вже трансова трансформація, коли фактично бізнес-процеси стають іншими завдяки цим цифровим технологіям. От в цьому контексті, якщо ми вже заговорили про Дію, як ви вважаєте, от на сьогоднішній день ми можемо сказати про Дію, тому що ми бачимо, є різні там, є багато, скажімо, ну, таких багато позитиву навколо, люди радіють, що є такі у нас прориви, ми йдемо вперед. Є, звичайно, і критика з різних боків, від різних людей. І от як ви вважаєте, я зараз звертаюся до паналістів насамперед, все ж таки на сьогоднішній день це є
Ми можемо сказати, що це ми можемо зарахувати дію в перелік тих, скажімо, проєктів, які б нам дозволили сказати, що Україна це країна, яким вдається. Тобто це на сьогоднішній день успіх, те, що у нас є дія. І якщо так, то чому це успіх? Однозначно успех. Ну, то есть наличие Дии — это однозначно огромный успех. Тут тоже, наверное, не все знают, но по сути у нас каждое министерство, которое идет, у каждого министерства стоит задача цифровой трансформации, каждое министерство передает свои сервисы в цифру. То есть, по сути, когда мы говорим про Дию, мы не говорим о том, что Дия делает какие-то уникальные услуги. Дия дает, извини, Андрей меня, наверное, поправит, но по сути Дия дает такой хороший фронт, доступный фронт, потому что многие сервисы, они доступны с сайта самого министерства, кто об этом знает? Ну, мало кто, да? Дия очень удобный способ с мобильного приложения зайти и что-то сделать в цифровом виде, то есть тут просто пятерочка с плюсом за популяризацию вот этих сервисов, потому что не было бы Дии, многие бы люди даже просто не знали бы, что можно там какие-то сервисы с того же Минюста еще где-то получить просто с сайта самого Минюста. Я соглашусь, однозначно успех, причем когда встречаешься с иностранными друзьями, так приятно показывать Дию, у всех такие круглые глаза, как это у вас такое есть, да, и сразу как-то так уровень Украины очень сильно повышается. Сразу гордишься за то, что у нас есть такие достижения, где мы опережаем все, ну, не побоюсь сказать, что все страны, да. То есть Дия однозначно успех. Портал Дия, где можно стать буквально там за считанные несколько минут предпринимателем полностью в онлайне, не ходя в налоговую. Это супер. Я навіть подумаю, що може закрити реєстрацію, а потім спробувати знову відвідати, щоб відчути це відчуття, коли тобі не треба йти там щось робити, а можеш одразу це зробити. Да, как продай козу, да? Да. Как в том анекдоте. Да, поэтому моё мнение однозначно успех. И теперь вопрос, а как это дальше расширять, масштабировать, чтобы Дия не осталась нишевым приложением, в котором есть возможность оплатить штраф или узнать о своем штрафе, увидеть свои документы, не носить с собой кошелек, потому что когда ты ездишь за рулем, и показать полицейскому свои права и свой техпаспорт. Теперь вопрос, как сделать так, чтобы везде, где можно использовать подобный удобный механизм, это можно было легитимно использовать. Как раз вот немножко так. Андрей, а в продолжение после цього еще можно. Как вы бачите роль, ну, приватного бизнеса? Да? Мы понимаем, что Дия — это все-таки державный проект. Я так понимаю, что приватные компании также відіграли значную роль, чтобы он, по-перше, відбувся, як успішний проект. Але для подальшого розвитку, от яка тут має бути роль приватного бізнесу для того, щоб Дія далі розвивалася, злітала і так далі. Ну, ми можемо говорити, що Дія може стати якоюсь такою відправною точкою і для цього, не тільки для там цифровізації державних послуг, цифрової трансформації державних послуг, а і для приватного. Так однозначно, да, это сейчас и происходит. Давайте на примерах. Как частный сектор помог Дии? Когда запускается мобильное приложение, я думаю, айтишники или люди, которые запускали мобильное приложение или новые цифровые сервисы, меня поймут. Тяжелее всего получить трафик пользователей, да, и тех людей, которые узнают об этом приложении и начнут ими пользоваться. И здесь крайне важно, насколько легко стать пользователем нового приложения. Если бы для того, чтобы воспользоваться Дией, нужно было куда-то идти там в налоговую, оставлять там заявление, там делать еще что-то для того, чтобы получить доступ к своим правам, это было бы нереально, да, и у Дии не было бы там 6 с лишним миллионов пользователей. Здесь Дии очень сильно помогли банки, и в банке на тот момент были наиболее развитые прослойка юридических или там тип юридических лиц, у которых были установлены так называемые KYC, или у которых были знания о своих клиентах. И здесь банки очень сильно помогли при помощи напрямую либо через BankID и дали возможность своим клиентам легко зайти в Дию. Да, то есть здесь огромная была помощь. В обратную сторону, примеры. Наверное, вы знаете, с понедельника, с 23 августа в обязательном порядке электронные паспорта будут приниматься, должны приниматься как наравне с физическими документами, удостоверяющими личность.
Я люблю, например, карпатские леса. Мне жалко бумагу, которую переводят банки, когда ксерокопируют паспорта, да, и потом куда-то берут подпись за оригиналом съедную и так далее, да, и потом это все складируют. То есть уходит громадное количество ресурсов и времени на обслуживание клиентов. Сейчас во многих банках можно прийти с DI, зашерить документы в один клик, все, всем удобно, намного безопаснее, потому что никто не знает, ну, в банках все, конечно, защищено, да, но тем не менее эти бумаги, они где-то лежат, да, и кто-то имеет к ним доступ. Поэтому теперь следующий этап развития, с моей точки зрения, это, наверное, не помощь банкам или другим организациям, таким как Новая Почта, например, где тоже принимаются ДИА или аэропорты, а помощь ДИА в части взаимодействия с государством. Потому что сейчас, ну, я говорю про банки, про финансовые учреждения, они тратят громадное, или мы тратим громадное, и причем делаем это, каждый банк делает то же самое, громадное количество ресурсов для того, чтобы проинтегрироваться с каким-то реестром Минюста или там еще с чем-то. И все делают одно и то же. Вот зачем это делать, если государство может быть как сервис? Как сервис государство уже становится для частных лиц, да, для граждан. Теперь вопрос, как с какой скоростью государство будет становиться как сервис для юридических лиц. Ну, вот, мне кажется, как-то так. То есть я с надеждой смотрю, и те наши дискуссии и возможное развитие того, что делает государство, меня обнадеживает. У нас тут успіх. Мені легше за все було сказати теж успіх, знаєте, у вас три так. Але спробую дещо розширити. Я б сказав проміжний успіх. Чому? Дію можна розглядати, і слід, мабуть, розглядати, як два різних поняття. З одного боку, це портал і це мобільний застосунок. Тобто це фактично провайдер послуг. Проксі, посередник між надавачем цих послуг і споживачем. З одного боку, тобто вузьке таке розуміння. З іншого боку, це концепт і це екосистема. Чому? Тому що, якщо дію розглядати просто як посередник, да, є питання і до безпеки цього сервісу, є питання щодо там функціональності, якихось помилок. Звісно, робота в цьому плані триває. Щодо безпеки, вже запущена друга ініціатива пошуку вразливості в порталі мобільному застосунку, так званий Bug Bounty, на всесвітньо відомій платформі. Тобто всі фахівці, експерти з кібербезпеки мають можливість протестувати цей сервіс на безпеку і в разі знаходження якихось вразливостей отримати винагороду. Є побоювання, що, можливо, там десь не все відомо, і деякі дописувачі чекають, ну коли ж це все вибухне. Мабуть, з точки зору аналізу успіху, можливо, є сенс повернутися до цього питання через рік, через два, коли сервіс стане більш масовим. Зараз є 6 мільйонів скачувань дії, але можливо, є сенс ставити мету 15-20 мільйонів. Тобто це набагато більша вибірка і набагато більш тривалий період використання цього застосунку і порталу для того, щоб довести, що він є а. зручним, б. безпечним, с. масовим і так далі, і так далі. Тобто сама поява – це безперечно успіх. Але чи є цей проєкт в широкому сенсі успішним, я думаю, що можна буде казати через там певний період використання за умови набуття цього сервісу більшої масовості. І в цьому сенсі є слід говорити про екосистему. Чому він не масовий? Тому що, можливо, комусь недоступні девайси, на які можна встановити, комусь недоступний звичайний інтернет. І Міністерство цифрової інформації виходить з ініціативами, які підкріплюють, які фактично живлять екосистему дії. Це що? Це доступний інтернет. В селах, ви знаєте, мабуть, чули, є проєкт розповсюдження оптичного інтернету в усі віддалені точки нашої держави. Тобто інтернет в селах. Другий аспект – це фактично послуга.
як я згадав, Дія – це є посередник, а послуги генеруються безпосередньо в міністерствах, в центральних органах виконавчої влади. Собственно, власне кажучи, в тих органах, які є надавачем послуг. І там зараз запущено масовий проєкт. Всього 94 проєкти, перелік яких є на сайті Дія. Це проєкти цифрової трансформації. Є перелік центральних органів виконавчої влади, в яких запроваджені ті чи інші проєкти цифрової трансформації, які працюють вже з існуючими реєстрами, або в результаті яких створюються реєстри, але на базі цих реєстрів, на базі даних про нас з вами, формуються нові послуги. І це те, чим живиться Дія, це те, для чого вона фактично була ініційована, для того, щоб надати, згенерувати послуги всередині надавачів, і запропонувати кінцевому користувачу ці послуги через додаток або портал. Дякую. Да, будь ласка. Да, насправді хочу підтримати Віктора про те, що тобто дуже класно казати про послугу і про доступ до послуги, коли ми знаходимося в великому місті, де є там гарний 3G, де є там інтернет. І насправді те, що буде врешті-решт обмежувальним фактором для цифрової трансформації України як країни, це якраз оцей доступ до інтернету, по-перше, у селах і у віддалених куточках. І насправді те, що ви кажете в Канаді, тобто в чому проблема Канади? Тому що невигідно будувати мережі зв'язку. І багато населення, деяка частка населення Канади, що знаходиться десь у центрі країни, вона просто обмежена, там не у всіх людей досі є мобільний телефон. І саме через це вони видають ці чеки. І оце те, що може, і насправді ці проекти про інтернет у селі, тобто я в індустрії в Україні десь я 2 роки працювала в Голландії, я вже з 10-го року в Україні, ось я з 10-го року, вже 11 років я постійно чую про цифровізацію села. І було дуже багато проєктів, але всі вони, ну можливо зараз вони просто якось будуть набувати. Тобто в чому поінт, да? В тому, що якраз оце розповсюдження банального, да, інтернету і нормального зв'язку на всю країну, оце і буде якраз оцією точкою, що буде таке, знаєте, як переважувати, чи ми трансформувалися як країна, чи ні. Дякую. Ну, я, до речі, я дуже дякую за цей коментар, тому що, в принципі, нам по великому рахунку для дискусії про цифрову трансформацію зараз би дуже-дуже допоміг експерт з телекомунікацій. І тому що дискусія, якщо подивитися на глобальні тренди в світі, всі знають, що одним з найбільш таких великих трендів сьогодні є це 5G. Китай рухається дуже-дуже швидко, інші країни, йде навіть боротьба, хто буде будувати 5G-мережі там в Африці, да? І в Європі навіть. Да? Ми бачимо, як це виливається навіть в потужні якісь там протистояння навколо окремих компаній і так далі. Але І наша дискусія в Україні про 5G також триває. У Сполучених Штатів є навіть цілі великі проекти, які спрямовані на те, щоб допомагати країнам, що розвиваються в Південно-Східній Азії, які фактично спрямовані на те, щоб допомагати їм створити такі регуляції, які би потім дозволили американцям брати участь саме в своїй моделі 5G. Там. Тобто це велике, ну, велике протистояння, яке йде. В Україні я не експерт з телекому, просто я знаю, що наскільки ми там з різних дискусій, те, що мені відомо, що ну, питання таке, ну, телеком-оператори не вірять, що це може постати там якісь там, як кажуть, найближче майбутнє, да? Тому що навіть там 4G ми бачимо, що не скрізь є і не дуже там працює. Тому це дуже буде великий бар'єр. Да? І в цьому сенсі, ну, це один з бар'єрів. Другий бар'єр, до якого ми зараз підходимо, можливо, поговоримо, це звичайно, всі питання, пов'язані з безпекою, захистом даних і так далі. Але я на цьому етапі хотів спитати, можливо, в аудиторії, може, в когось є якісь питання стосовно от саме цієї частини дискусії, де ми проговорили про наші досягнення як країни. Юра, тобі не можна. Я жартую. Давайте, бо 2 коротеньких питання. Ну, була перша, чи... А, у нас навіть є... Давайте ми візьмемо 2-3 питання і спробуємо потім колективно ці питання, тому що, в принципі, з точки зору структури панельної дискусії, я мав би там до питань перейти там в останні 10 хвилин, але мені хочеться
Я розумію, що можуть бути питання саме стосовно там дії і або різні коментарі стосовно досвіду використання, тому ми зараз це покриємо, а потім перейдемо до питань, пов'язаних, що нам може завадити і я далі розвивати нашу цифровізацію і що зробити, щоб ці перешкоди були якнайменше. Юра, будь ласка. Да. Добре, безпекове питання, зараз до безпеки перейдемо і про банки ID також поговоримо. Хорошо, тоді дуже короткий відповідь насчет того, що не небезпечно і шкідливо. На дивані теж шкідливо лежать дуже довго, але ми це робимо. Ласка. Наскільки я знаю, може Віктор прокоментує, що це державне підприємство. Це державне підприємство, так. Тобто державна форма власності 100%. Є приклад. Люди користуються послугами. А для цього створюються центри надання адміністративних послуг. Тобто це такий офіс, ви далі прозорий, куди ви приходите і маєте змогу зареєструвати там місце проживання, приміру, да? Чи взяти довідку про там розмір нарахування пенсії і так далі, і так далі. Тобто, чому, навряд чи можна проводити якісь такі сепарації, що в місті люди користуються послугами, а в селі ні. Навіщо нам оцифровувати село? Ні, там живуть такі самі люди. Я би зараз питання, Оля, ви давайте вкрово коментуйте, я потім би додав би один момент, якби я поставив це також до питання. Я поставив би запитання, чи повинна доступ до інтернету вважатися таким же невід'ємним правом людини, як право на життя, право на захист, право на працю і право на все інше. Тобто, і сьогодні мова йде про те, що є перелік базових прав людини, які затверджені Організацією Об'єднаних Націй, якими всі користуємося. Я сподіваюся, що доступ до інтернету там скоро з'явиться як просто фундаментальне невід'ємне право людини. Тому що, ну, і тоді це питання просто втратить сенс, тому що це так само, як задати питання, а навіщо в селі там, не знаю, мати телевізор тоді там, або а навіщо в селі мати школу? Ну, тому що дітей треба навчати. Да, дуже дякую. Насправді це я був якраз коментар, бо в селі є і діти. Тобто дітей треба навчати. Тобто, якщо ми хочемо розвиватися як країна і бути конкурентоспроможними на всесвітньому ринку, нам потрібно будувати базу талантів. І якраз у нас, як ви вважаєте, де народжувальність більше, в селі чи у місті? А де доступ до знання простіше, в селі чи у місті? Тобто за чий рахунок ми будемо розвиватися як країна через 20-30 років? Насправді за рахунок дітей, що зараз народжуються в селі. Тобто надаючи доступ до знання і до медицини тим дітям, ми насправді інвестуємо в своє ж майбутнє, в свої ж пенсії насправді. Маленький ще коментар. Насправді дуже цікаве і гарне запитання, оскільки, ну, якщо є асоціація, що в селі люди працюють фізично, то постає питання, де вони працюють. Очевидно, в аграрному секторі, переважно. І що саме цікаве, аграрний сектор є в Україні не тільки тим, що найшвидше зростає, а в тому числі таким, який найшвидше цифровізується. Тобто і тут є проникнення. Маленький ще коментар з приводу операторського бізнесу і там, чи потрібно це оператор. Оператори, вони достатньо консервативні, тобто вони інвестують в нові технології, і ці інвестиції, вони так чи інакше пов'язані з трансформацією інфраструктури операторської. Це величезні кошти, і поки ці кошти не відбили, вибачте, ну, важко казати про подальші інвестиції. Але
я можу згадати розмову з одним з достатньо високих менеджерів одного з мобільних операторів десь 15 років, ну більше, може 18 років тому, коли мова йшла про перехід на 3G. Десь це вже було реалізовано, у нас тільки планувалося. Ми не розуміємо, хто буде купляти взагалі ці послуги, де ці користувачі. І тоді якраз основний акцент робився на розвитку мережі, на розвитку там, будівництві базових станцій і запровадженні голосових сервісів, перш за все. Можна задати питання кожному з вас. От яке співвідношення дзвінків, які ви здійснюєте зараз через GSM або через месенджери? Я думаю, що вже більша кількість дзвінків йде через месенджери. Месенджери – це інтернет. Це є той ринок, на якому вже заробляють оператори. Тобто оператори підуть туди, де є гроші, а гроші є там, де сервіси. Якщо люди будуть генерувати більші об'єми трафіку, то питання 5G, яке пов'язано в одному аспекті з технологіями, в другому аспекті з частотами, а в третьому аспекті з ринком. Тут третє питання вирішиться автоматично. Ще було одне питання. Да, будь ласка. Це з 23-го там зараз. Так, Андрій згадував, 23-го є обов'язковим. Дивіться, давайте тут, да, Андрій, будь ласка. По-перше, я хотів прокоментувати, можливо, ви не були на початку. З нас тут, в принципі, ну, Віктор працює в Державній службі соціального зв'язку, да, але це, ну, ніхто з нас не є представником міністерства або державного підприємства, який розробляв дію, але ми все одно прокоментуємо це питання. Да, я могу говорить со стороны приватного сектора. Я IT-директор в одном из основных банков Украины. Мы готовы, взаимодействуем и с Министерством цифровой трансформации, и с Национальным банком, где-то друг с другом между банками, да, для того, чтобы быть готовым. И сейчас уже там в отделениях большинства банков можно использовать ДИИ. Насчет СНАПов не могу сказать, почему они это не делают. Це Мін'юст, і Міністерство юстиції, звичайно, там, ну, має певний консерватизм, але я думаю, що якраз ідея, взагалі, це дуже велика інновація українська. Я, ну, не так багато, навіть інновація з точки зору державного управління. Ви пам'ятаєте, що в минулому, скажімо, попередній період після Революції Гідності у нас була основна ідея, що нам треба рухатися в Європу, і була така, ну, створена мережа заступників міністрів міністерства, які відповідають за європейську інтеграцію, то сьогодні ідея те, що є державний орган на рівні міністерства, тому що це також важливо, що це центральний орган виконавчої влади рівня міністерства, тобто їх завдання формувати політику. Вони мають мережу заступників міністрів в кожному міністерстві, які, звичайно, адміністративно підпорядковуються своєму безпосередньому профільному міністру, але вони також координуються функціонально через міністра цифрової трансформації, який є також віце-прем'єр-міністром. І це, в принципі, така унікальна цифрова, унікальна така інновація з точки зору державного управління, швидко запустити новий орган державної влади і створити таку мережу. Вона тільки що була там, наскільки я знаю, Віктор, може, прокоментуєш також, там не так швидко вдалося навіть укомплектувати ну, повністю штат цих людей, да, в кожне міністерство знайти таку людину, тому що це має бути людина з одного боку, і щоб вона могла на рівні замміністра працювати, з іншого боку, щоб вона, ну, приблизно хоча б була дотична до теми цифровізації, цифрових трансформацій. Ну, але фактично ти сказав все те, що я хотів сказати. Да. Тобто моя посада CDTO, Chief Digital Transformation Officer в Держспецзв'язку, і такі посади запроваджені в кожному міністерстві, в кожному центральному органу виконавчої влади, і серед яких є багато надавачів послуг, які надаються через, в тому числі через центри надання адміністративних послуг.
І координація нашої діяльності, вона якраз здійснюється через Міністерство цифрової трансформації. Є щотижневі зустрічі таких заступників міністрів і голів ЦОВів. Є робота напряму. Є ж це ДТО також і на рівні місцевого самоврядування. І на рівні, так, тобто обласних, і міських держадміністрацій. Це така, так, да, це мережа. І тут контакти, і пряма взаємодія, вони встановлюються дуже легко. Це перше. Друге, я казав про те, що проєкти народжуються всередині міністерства ЦОВів. І за кожен цей проєкт відповідає певний проєктний менеджер безпосередньо в Міністерстві цифрової трансформації, який підключає за необхідності від керівників CDTO з інших органів для того, щоб забезпечити міжвідомчу взаємодію. Тобто така координація є і можливість впливати на те, щоб ця екосистема розвивалася, так само присутня. Ну, я думаю, що тут не треба також забувати про нашу громадянську активність. Якщо ви 25-го підете в ЦНАП і там вас не приймуть дію, то ви можете вже відстоювати свої права, тому що за законом вони будуть зобов'язані це робити. Друзі, у нас залишається 10 хвилин, і я думаю, що за 10 хвилин тепер ми перейдемо до головного. А головне, звичайно, у нас кібербезпека. І ми спробуємо, я сподіваюся, що ми спробуємо за 10 хвилин вас максимально налякати, а потім врятувати. І ми вже торкнулися, і було питання про Bank ID. Я думаю, що можемо почати з Bank ID. Ну і там деякі там критика, яка лунала на адресу Дії з одного боку, а з іншого боку висловлює міністерство, що wait a second, Дія взагалі ні до чого, це тільки проксі і проблеми на іншому боці. Але в цілому я попрошу зараз торкнутися питання Bank ID, але також одразу всіх паналістів висловити свою думку, наскільки, по-перше, питання кібербезпеки враховується в Україні в процесі, не тільки стосовно Дії, давайте не Дією єдиною, як то кажуть, взагалі, наскільки враховується питання кібербезпеки в процесі цифрової трансформації, як в державному, так і в приватному секторі, тому що, до речі, оця швидкість, time to market, це ж не винахід української влади, це винахід фактично бізнесу. Це в бізнесі є такий імператив, там time to market, давайте швидше виводимо продукт, швидше. І наш весь прогрес, по великому рахунку, відбувся тому, що ми завжди трошки закривали очі на безпеку. Коли з'являлися перші автомобілі, ніхто не думав, давайте там пасок одразу придумаємо. Да? Спочатку відбувалися проблеми, а потім ми думаємо, окей, давайте тепер ці проблеми вирішувати. От в Україні і стосовно дії, і стосовно в цілому цифрової трансформації, Bank ID і питання кібербезпеки, наскільки воно враховано, якщо ні, або якщо так, що можна зробити в цьому напрямку, щоб громадяни, щоб бізнес, ну, більш спокійно дивився на якісь навіть проблеми, які відбуваються. Моё мнение, что проблема очень сильно преувеличена, с одной стороны. С другой стороны, действительно... Это министр уже сказал, до речи. Я хотел сказать, не слышал, что не. Не слышал. Но, с другой стороны, есть некоторые базовые или там гигиенические вещи, которые требуется соблюдать. Да, от разных участников экосистемы, и многие сознательно это не делают. Давайте приведу пример для того, чтобы попробую простым языком объяснить. Для того, чтобы поняли, мы были на одном и том же, на одной и той же странице, да, и понимали, в чем проблема. Смотрите, я клиент, например, какого-то банка, банка X. И, предположим, мой банк забил на требования безопасности. Что получается? Благодаря тому, что существует система идентификации, дистанционной идентификации межбанковской Bank ID, есть ДИА, есть регуляции, позволяющие открыть счет в другом банке или, например, микрофинансовой организации, да, и получить, например, кредит. Недобросовестный банк, который не защищает своих клиентов, раз, в комбинации с другим банком или микрофинансовой организацией, которая не выполнила обязательное требование, что кроме идентификации через Bank ID надо сделать еще селфи, проверить, что это действительно живой человек, сравнить это с документами, внедрить защиту от так называемых там
масок, от подстановки фотографий и так далее. Да, это создает проблему, когда клиент, будучи клиентом банка X, может пострадать, и злоумышленники могут оформить на него кредит в какой-то организации, которая тоже не выполнит це требования безопасности. Это проблема банка и ваших стосунків с банком? Моё, да, мое мнение, что ну вот я, например, в таких банках счета, деньги не держу и счета не открываю. Да, то есть другой вопрос там обязанности, да, то есть как может гражданин об этом знать? Это наша общая задача сделать там, это понятным. Но мне кажется, что в данном случае это вопрос несоблюдения некоторых обязательных требований, из-за которого это становится возможно. Но это не вопрос того, что что-то у нас неправильно или неправильным путем мы идем в нашей стране. А стосовно другої частини питання по документуванню. Хтось з присутніх бачив код дії, наскільки він написаний відповідно до стандартів, наскільки він документований, прокоментований і так далі? Ну, смотрите, давайте начнемо з BankID. Документація по BankID є. Внутрішня документація. Ну, я був одним із авторів, який писав технічні завдання на BankID. В принципе, документация там более чем достаточно. Нормативные документы Национального банка написаны очень грамотно. Вопрос в соблюдении требований и там, механизмах контроля и недопущения их нарушения. Да? То есть это немножко другой вопрос. Документация есть. Вопрос того, там, ее открытия, да, там часто поднимается вопрос, типа открыть в открытый доступ. Ну, не знаю, мне сложно говорить, я не владелец, ну, я не работаю ни в Национальном банке, ни в Міністерство цифрової трансформації, може бути, ми к этому прийдемо. До речі, це до також була дуже цікава інновація України, коли Державна служба спеціального зв'язку захисту інформації була ще не в стані, в якому вона зараз, коли вона реформується і прийшли нові люди, в тому числі з приватного сектору, і іде процес її створення з неї сучасної служби, коли вона більше сприймалася бізнесом як такий каральний орган і так далі, і коли приймався закон про кібербезпеку. Рамковий закон. Він, до речі, був прийнятий тільки в 2017 році, і затримка з прийняттям закону про кібербезпеку була полягала в тому, що коли прийняли Прозоро, було багато противників Прозоро і хотіли через закон про кібербезпеку фактично торпедувати застосування Прозоро для багатьох закупів. Тому він багато років не приймався, тільки після тих потужних кібератак, там NotPetya і так далі, прийняли тільки в 2017 році, хоча він був готовий. І там, в цьому законі, відповідальним за кібербезпеку в банківському секторі є Національний банк України, а не жодна інша організація. Чому? Тому що банківський сектор розумів, що їм потрібен регулятор, який буде фактично створювати процес, ну не буде таким, ну, скажімо, каральним, а більше буде тим, що створюється, опікується правильними регуляціями. Да, это правильно. Банк ID Национального банка был запущен в 2015 году, в 2019 году он уже начал активно использоваться. К этому времени много там недочетов, которые были, или там серых пятен были устранены, и система стала зрелая. Це таке ж, до речі, питання комунікації. Да? Я думаю, що мало хто з аудиторії знає, що таке з банк ID, що це не питання, що ось він там сьогодні хтось вирішив, давайте завтра буде банк ID, і завтра воно постало. Тобто є досить тривалий процес, як це відбувалося. Звісно, і изучение міжнародного опыта і соответствующая рабочая группа из разных участников, представителей разных организаций вместе прорабатывали, какая модель для Украины будет оптимальная. Я тогда участвовал, мне повезло быть участником этой рабочей группы, там были представители телеком-операторов и министерств, и парламента, и Национального банка, то есть эксперты в области криптозащиты, и тогда определили, что вот такая модель для Украины является наиболее оптимальной. Там, в Эстонии другая модель, в Беларуси там третья модель, да, то есть, ну вот мы тогда решили, что она такая, ну понятно, она не стоит на месте, это постоянно развивается. Оля, Cisco одна з таких глобальних компаній, яка, мабуть, бачить найбільше того, що відбувається не тільки в Україні, а й в світі. Сотні мільйонів кібератак. Величезна кількість. Як, ну, є шанс взагалі, ну, бути захищеним від кібератак от з точки зору компанії Cisco, чи немає? Шанс є завжди. Да, у Cisco на самом... Да, да.
Циска есть в плане кибербезопасности. Циска занимается даже такой как бы просветительской деятельностью. У нас самый большой из вот из всех частных компаний, самый большой research, как по-русски, центр исследований касательно угроз. То есть это группа Талас, это ребята, которые разбросаны по всему миру. Не по всему миру, они сидят, огромная группа сидит в Штатах, целых два человека сидит в Украине. В Украине появился первый человек, который занимается исследованием киберугроз вне Штатов. И он появился как раз после атак на Печу. То есть, в принципе, с точки зрения глобальной корпорации, мы много инвестируем именно в Украину. У нас уже два человека, которые занимаются. То есть, это ребята, они постоянно наблюдают, что происходит в киберпространстве. То есть, Украина в свое время и сейчас является таким себе полигоном, на котором испытывались вот то, как будут проходить кибератаки. Поэтому внимание всего мира к нам приковано. И за счет этого в Украину идут определенные инвестиции для построения SOC, Security Operation Center, и для инвестирования даже образовательные программы. То есть шанс есть. Мы, когда говорим вообще про кибербезопасность, мы говорим про три аспекта. Мы говорим про технологии, и технологии есть. То есть технологии, которые способны защитить даже в процессе работы, ну, в рантайме, да, в самом процессе работы приложения, защитить код и подсветить, как бы вот что, уязвимость определенная, такие технологии есть. Но технологии — это даже, наверное, меньшая часть. Огромная часть — это люди, образованность людей, понимание, как это делать, и готовность даже выделять деньги на том, чтобы внутри компании появлялись такие технологии и процессы. Вот люди-процессы, наверное, это сейчас такое даже самое слабое место, и оно слабее, чем технологии. Еще раз подчеркну, технологии есть. Осталось только эти технологии грамотно применить и дальше использовать. Дякую, Віктор. Ну, я хотів би в цьому контексті попросити, тому що у нас залишається дуже небагато часу, якраз от в тому якраз зачепити не тільки рівень загроз, тому що вони величезні, можливо, ви кілька цифр назовете, які будуть, ну, досить такими, як кажуть, eyes opening, да, там скільки відбувається кібератак щодня або щотижня на державні ресурси, скільки спроб кібератак, скажімо так. Да? Це можна почитати на сайті Держспецзв'язку, не буду витрачати час. Кожен тиждень публікується статистика, ну, атаки, скажіть, загроз. Скажіть для аудиторії. Ну, хоча ми блокуємо щотижня там близько 50 тисяч атак. Просто щоб було зрозуміло, да? Тобто це постійно, і це йде, ну, це never-ending story, тобто це постійна там щоденна робота. Але за цей період, ну, ви зараз вже певний час працюєте в ДСЗІ, да? І чи можна сказати, що Україна, ну, справді рухається вперед з точки зору питань створення дієвої системи кібербезпеки? Ми зрозуміли, ми маємо зрозуміли. Дієвої. Ні, я просто, щоб ми всі розуміли, що кібербезпека – це так само, як і здоров'ям людини. Тобто ви не можете гарантувати нікому, що ніхто ніколи не захворіє чимось. Питання в тому, як швидко ми можемо хворобу виявити, як ми можемо її протидіяти, як можемо ми в майбутньому запобігати. От в цьому сенсі, що в країні сьогодні відбувається, щоб, ну, кожен громадянин міг розуміти, що ми рухаємося в прямому напрямку. Дуже коротко. Значить, говорили про безпеку додатку і про ризики. Над безпекою додатку постійно працюють, і підтвердження цим діям — це фактично запуск бакбаунті і широкий аналіз безпеки цього застосунку і порталу. Стосовно надавачів послуг, стосовно тих органів влади, де зберігаються реєстри, де зберігаються персональні дані українців, які передає Дія користувачеві в рамках взаємодії з інтерфейсом. От там є питання. Це всі є об'єкти критичної інформаційної інфраструктури. Що робить Держспецзв'язку в цьому напрямку? Держспецзв'язку зараз створює реєстр таких об'єктів. Ми вже сформували вимоги до безпеки таких об'єктів. Ми зараз переходимо, до кінця року запропонуємо нові стандарти безпеки замість нормативних документів системи технічного захисту інформації України 99-го року, КСЗІ, дуже застарілі. КСЗІ так звані. Ми запропонуємо нові адекватні стандарти, що базуються на міжнародному досвіді. І ми також підвищуємо нашу оперативну спроможність
Ми запустили кіберцентр UA30, який відкрив президент України. Ми зараз нарощуємо потужності Державного центру кіберзахисту. Запускаємо до кінця року Національний центр резервування державних інформаційних ресурсів. Тобто це така дуже масована, дуже багатофакторна робота з підвищення готовності країни в цілому протистояти тим викликам в кіберсфері, які ми спостерігаємо останнім часом. Я зі свого боку, тому що це говорить зараз державна особа, ну, людина, яка працює на державній компанії, але я з боку приватного сектору можу сказати, що ніколи ще в країні не відбувалося справжньої співпраці між приватними фахівцями в кібербезпеці і державними структурами, як це відбувається сьогодні. Ніколи такого ще не було. Раніше все, що робилося в державних структурах, їх декілька, це не тільки Держспецзв'язку, це також СБУ, це також РНБО. Це фактично намагання зробити щось, щоб створити ще більше якихось незрозумілих вимог. Да? Сьогодні справді йде мова про впровадження світових стандартів і практик, і справжньої співпраці, і тому у нас є дуже хороші шанси якраз для того, щоб все нам вдалося, і діджитал, наша трансформація відбувалася ще краще, і ми вийшли, можливо, я думаю, що це одна з цих сфер, де Україна може увійти в топ-5 країн дуже-дуже швидко, якщо всі будуть далі буде йти так, як іде сьогодні. Я дуже дякую Андрію, Оля, Віктор, дякую аудиторії, і багато дуже-дуже цікавих панелей і тут, і скрізь. Дякую, що ви відвідуєте фестиваль ідей, це круто. Дякую.